Привіт тобі, величний народ, величні країни. Катерина Суляр, Олексій Бурлаков. І традиційно розпочинаємо з «Слава Україні». Героям слава, слава нації. І смерть тим клятим ворогам нашим. Ну і, відповідно, що? Традиційно розпочинаємо із тих клятих ворогів наших, які вирішили влаштувати нам терор, і які вирішили, відповідно, щоб максимально відволікти увагу від українського фронту, бо є чого відволікати увагу, з огляду на те, що пишуть їхні помийки в телеграм-каналах. Вони вирішили продовжувати кошмарити українські порти в Одесі і в Миколаєві, зокрема. І тут навіть є певна теза, чого б то вони вирішили це робити. Ці удари по об'єктам портів, кстати, бувші партнери теж признають, это ведь одна из форм изоляции Украины как бывшей морской державы. Мы же говорили, что одна из задач специальной военной операции – отрезать их от моря. Но можно же по-разному отрезать. Пока туда не пришел наш русский солдат, значит, просто это море будет им не нужно. Они не смогут им воспользоваться. Даже на пляж ходить будет, и то опасно. Поэтому наш Черноморский флот, он абсолютно способен выполнить задачу по полной блокаде морского побережья и всего остального. Кстати, у нас Дунайское флотилие еще было в годы Великой Отечественной войны. И полагаю, что можно... Може виконати, але ж не може підійти. Може виконати. Може все зробити, але ж треба підійти близько. А сьогодні вони звітували про те, що ми намагалися підбити їх якийсь там катер чи корабель, і в нас нібито нічого не вийшло. Але завжди, коли вони кажуть, що в нас нічого не вийшло, в нас все виходить. Я не знаю, офіційну інформацію ще не підтверджували. Та бортом своїм відбив ракету, виходить, що якийсь військовий корабель росіян. Ну, це таке традиційно буває. Але, слухай, він каже, колишня морська держава, ми були морською державою, ну, при всій повазі, ми, здається, не були ніколи морською державою. І ну, флот в нас, звісно, був, але не можна сказати, щоб він тягнув на міцний горішок в морі. Він тягне на щось інше, він тягне на дно того самого моря. Ну, слухай, хочуть люди ще потягатися. Ну, таке діло. Там морські дрони прекрасно справляються з їхньою чорноморською флотилією, тому що флотом воно вже не є. Ну, най спробує ще трохи погратися в цю саму гру. Ну, хочеться, звісно, казати, що в них вже там нічого не залишилось, але в них залишилось, на жаль, і вони змогли, там, здається, і будувався один корабель, але я не знаю, чи він закінчився, чи ні, але ну, не корабель, там катери не будували вони в Керчі, планували, принаймні, будувати. Плюс вони переганяли якусь частину кораблів Каспійської флотилії і так далі. Через Босфор Дарданели не можна проходити військовим кораблям, але поза тим. Плюс вони створюють ж в Азовському морі окремий такий осередок Чорноморської флотилії, таку собі Азовську флотилію, з центром в Маріуполі, до речі, і вона дуже дивна, вона така підступна ціль в неї, така в цій Азовській флотилії, підступна в плані, що вони кажуть, що тепер ми, типу, опанували в Азовському морі, це наше внутрішнє море. Але військові кораблі, їх були там і раніше, це перше. А друге те, що головна мета цієї Азовської флотилії, з якими там гучним словом не називалося, в разі чого врятувати логістику Збройних сил. Бо коли ми вийдемо на Азовське узбережжя, то вони перервуть свою логістику. І нема кому буде підвозити там, на Херсонщину, скажімо, або на Запоріжжя окуповане боєкомплект людей і все решта. А тут Азовська флотилія. От коли у флотилії така головна ціль, то це ну, не дуже робить її, додає її героїзму, здається. Ти знаєш, в мене взагалі питання, як вони збираються ось це все. Далі красивенько поєднувати з ось цим. Стоит отметить, что путь достаточно безопасный и комфортный. В любой момент может выйти на дорогу танк или БТР. И запомните, что даже танк на дороге или катер будет главный. Также стоит отметить, или что флот. Здесь не действует ОСАГО, КАСКО, то есть вы не сможете оформить там аварийный случай, получить
выплату. Людей совсем не було, мене це дуже удивило. Я думала, будуть якісь проблеми. Не працює? Чому? Не може бути. Чому? А як так? Якось... Це ж нормально. Так все сталося, що, ну, на жаль, звісно, там, каже, в правилах дорожнього руху не написано, але раптом на дорогу виїжджає танк, то тоді він головний. Якщо в море виходить корабель, то тоді він головний. І тоді краще вам, звісно, сматувати удочки з цієї дороги десь в іншу сторону. Якщо прилетить Хаймарс, то він теж там головний, відповідно. Але головніший подати... за танк. Так, але подати в суд і оформити ДТП ви не зможете в цьому випадку, ну, тому що ОСАГО там не працює. Якось так. Так. Ну, а як вони бачили взагалі собі оцю штуку? Я взагалі дивуюсь дуже тим людям, які так р'яно відправились з, ну, з Тамані, так, з порт Кавказ, так, ну, звідки там, з того боку, з Росії відправились в окупований Крим, ось цими територіями, на яких зараз ведуться активні бойові дії. Ну, а, ну, як? Ну, нема інших шляхів, нема мізків просто їхати по території, яка або обстрілюється, або замінована. Вони... Розумієш, що бісить більше всього? Вони бачать ще й в тому таку пригоду подивитись на Маріуполь. А правда ж він розвалений? Ну, правда, ви ж розвалили, от такий він тепер і стоїть. Хочете подивитись? Клас. Але ж вони дивляться не щоб засудити, а щоб, ну, таке собі сафарі. Ну, не сафарі, а як це? Екскурсію собі влаштувати. Слухай, ну, туди ж понаїхало гостей з Середньої Азії, і вони мали б там заполонити ці пляжі і просто бути на них, жити на них. В Маріуполі їх дуже багато, навіть надто багато їх в Маріуполі. Ну, бачиш, у них цього разу є більший вибір. Або зустрічати дрони в Криму, або ж, відповідно, відпочивати в нашому українському Маріуполі, але знищеному ними ж, відповідно. І не показувати того всього. В Криму теж можуть відпочити. Та, сьогодні, як я кажу, наші істочники в Криму передали, що теж були кілька красивих прильотів на колишню ферму, де вони зберігали свою техніку разом зі складом. От тому можуть і там також. Дуже не хочеться туди уїжджати традиційно, але Кремуша Кадзагара тут не допомагає. Цікаво, як робитимуть і як вчинятимуть ось ці самі туристи, коли туристи, так, і туристи, і коли Кримський міст ляже остаточно, і коли Збройні Сили України вийдуть на Азовське узбережжя. Як тоді добиратися Криму? Вони знайдуть шлях? А, знайдуть, точно, військові кораблі ж будуть використовувати як пароми, то це захищений шлях. Можна було одразу ними поїхати, піти, точніше. Ну, правда ж? Ну, це точно безпечніше, ніж їхати. Набагато. Да. Вони прекрасно відражають удари дронів і безпілотників, і всього, що рухається по морю. Прекрасно. Москва тому, може, могла би підтвердити, але поки мовчить. Поки мовчить разом із цим тим екіпажем. Так. Да. Який там знаходився. Ну, але, знаєш, слід віддати належне, що Чорноморський флот в них ще є, вони з нього, ну, ще є, він доволі потужний, вони з нього запускають по наших портах, запускають ракети. З нього в тому числі, бо запускають всього, що можна запустити. Принаймні, сьогодні, якщо я не помиляюсь, то сьогодні така собі невеличка передишка була в Одеси, так? Що Чорноморське узбережжя не сильно то й так турбували, як попередньо. Дні, дні, то чесно не можу сказати, з чим це пов'язано, не можу уявити, з чим це пов'язано. Можливо, закінчився якийсь, даруйте, черговий етап в якомусь плані Путіна. Там, от вони, поки вони Польщі загрожували і показували, треба було показувати заразом, що ми і контролюємо вихід з портів. Може так, а тепер закінчилось. Не знаю. А може бути. Ми попали по складу з цими ракетами, що запускаються комплексами «Бастіон». І ми їх знищили доволі багато. І, можливо, саме через нестачу ракет тепер, «Онікс», так? Ракети «Онікс», які запускаються. Може, через нестачу ракет, вони вирішили, що треба трохи повремініть, так би мовити, із обстрілами. Що важливо, що у них з цими одночасно обстрілами відбувається ще і... Узаканіванні є
третьої хвилі мобілізації. Щоправда, не називають вони її мобілізацією, а називають якимось... Поки, мені здається, вони не придумали цьому назву. Ну, тому що назвати це мобілізацією вже некрасиво, бо це впливає на рейтинг Путіна. Назвати це «пойдіть і здохніть» також якось, ну, типу, очень откровенненько. От, тому вони роблять зараз все можливе для того, щоб підготовитися к большой війні. Півтора роки у них була СВО, а тепер вони починають готовитися к большой війні. Є ідеї з приводу того, до якої такої большой війни вони готовяться? Не знаю, до якої вони готуються. Мені здається, що в них просто закінчуються люди на цій війні, яку вони вважають, можливо, невеличкою регіональною, а в неї вони закінчуються. Вони не можуть оголосити мобілізацію, ну, можуть оголосити загальну мобілізацію, але нащо, бо та мобілізація ще триває. Вона не закінчиться, поки не буде наказу якогось президента Росії. А немає наказу президента Росії ніякого. Бо немає президента. І тому... Немає президента, немає наказу. Ну, в будь-якому разі, немає наказу, щоб ця мобілізація спинялася. І вони намагаються якимось чином, ну, знаєш, так трохи додавати температуру кипіння, щоб люди не сильно то й відчували. Вони потроху затискають їх з усіх боків і вперед. Окрім того, вони починають ще й більше мучити тих, хто виїхав. Кажуть, що там вони погані, що вони там дуже погані і так далі. І тепер ті, хто думав, можливо, виїжджати чи не виїжджати, то вони ще довше будуть думати. Хоча, коли стоїть вибір між зберегти життя там, або піти на війну, то, мабуть, що те, як про тебе подумають, це ледь не останнє, про яке можна думати. Але там є цікава штука. Це ж комплекс поправок до законів. Вони проголосували, так, чи збираються проголосувати, але анонсували точно. А якщо вони анонсують, то навряд чи повернуть назад. Окрім того, що вони розширюють вік призовний, вони обіцяли, що це буде там в кілька етапів з 21 до 28, потім до 30 і от 21-30 буде в них поступово. А зараз вони взяли і різко змінили його з 18 до 30. Різко, без всяких перехідних етапів. До того ж, вони підвищують вік виходу з запасу, звільнення з запасу. Це вже 55 років. Плюс за різних статтях, за різних там званнях і тому подібне, вони змінюють вихід у відставку. Ну, себто вони хочуть, щоб якомога більше людей могли в них бути, могли в них воювати. Крім того, вони змінюють ставлення там до, як це, до призовників, до запасників, бо як тільки вони викликають запасника, то він вже одразу стає як нібито військовослужбовцем. А це означає, що він може через там 5-10 хвилин відправитись на фронт. І це ніхто не може заборонити тепер. Там же Сімен'ян розказувала і показувала, як Собянін красивенько організував ці центри прийняття рішень, прийняття нового чорного пакета в строй. Там просто вона так... Ну, може, воно і красиво. Там черга стоїть, тут, каже, бесідки, дивіться, тут, ну, от це от все ж, там було красивенько все. А як не стояти черзі, бо, до речі, ще одна зміна, як не стояти черзі, бо тепер, якщо в якогось росіянина в цьому їх електронному кабінеті з'являється повістка, він про це не знає, навіть якщо, то і він не з'являється, то його вже має там обмежують, там він не може виїжджати за кордон одразу, як тільки з'являється повістка. Якщо він не приходить, то там права забирають, нерухомість не можна, кредити не можна, все не можна. Тобто він навіть може і не знати про те, що йому повістка ця прийшла, але вже буде в усьому обмежений. І красиво все відбувається. І тепер ніби ніхто і не може нічого сказати. І виїхати буде дуже важко тепер комусь, бо раптом, хто знає, може під'їдеш до кордону, а там повістка в тебе вже чекає. Слухай, ну вони ж сказали, що що вони не проти затягування ПСО, що вони готові потерпіти. Ну то вот воно. Угу. Разві ні? Вот. Ну, думали, що будуть затягувати пояси, а будуть затягувати ремень, я так розумію, на бушлаті.
Якщо за це боролись, так. Ну, краще ж, розумієш, краще ж втекти, ніж там якось боротись з режимом, там, або показувати, що ми проти такого. Ну, простіше. Якщо просто... б раптом комусь було цікаво, є Легіон Свободи Росії, є Русський Добровольчий Корпус, пожалуйста, якщо раптом комусь було б цікаво зробити щось, окрім затягування бушлата. Давай послухаємо, як цей закон депутати Госдуми коментують. Будете голосовать за сохранение комфортной жизни уклонистов и повторной возможности стать для них героями взятия Верхнего Ларса с одной или с другой стороны. Кстати, Николай Васильевич Коломенец об этом примерно говорил. Коллеги, но понимаете, уже мы не раз здесь обсуждали с вами, что поправки в закон о мобилизационной подготовке и мобилизации, они очень чувствительны. Чувствительны они тем, что этот закон написан под большую войну, под общую мобилизацию. И сейчас этой самой большой войной это уже попахивает. А мы все продолжаем искать, кого же нам оттуда убрать. Слухай, ну, по-перше, вони завжди розказували, що Європа там уже попахиває, тому що там забороняють купатися довго. Тепер, виявляється, Росія таки попахиває більшою війною. Спалився, мені здається, просто чолов'яга. Спалився, що таки буде загальна мобілізація. Таки так, озвучив він цю тезу, правда, потім намагався викрутитися, як міг, але погано в нього виходило. Я просто думаю, що якщо вони так про велику війну заговорили, то, можливо, вони вже мають на увазі прям велику-велику війну з союзним государством, з Польщею, за західні території України. Ну, принаймні, ці тези зараз активно намагаються розкрутити на отих от помийках. Ні, ну вони ж будуть захищати. Якщо народ Західної України, давай уявімо, що є такий, звернеться до Лукашенка особисто і скаже: захистіть нас, будь ласка, від Польщі, вони нас угнітають і хочуть захопити, то тоді, звісно, Лукашенко напряже своїх 20 чоловік, які в нього є в армії, і, можливо, проведе навчання. Я не знаю. Або щось інше. До речі, посла Російської Федерації вже викликали до польського МЗС і говорили, що більше вони обурились, до речі, тим, що Сталін подарував Польщі землі, те, що казав Путін, здається, що це ж Сталін зробив фактично половину Польщі. Ну, Ленін зробив Україну, Сталін зробив Польщу, все поділили, здається. Хто зробив країни Балтії тоді, скажіть? Чи це наступним етапом ми дізнаємося? Хто зробив цю територію, яка мала би просто порости болотом? Вже би краще, хай би болото там собі було на 140 мільйонів, понімаєш? А то нам розказує, він нагадує всю цю історію. Історія з країнами Балтії – це прекрасно, але тим не менше. Що стосується захисту Західної України? Нарешті Лукашенко карту привіз. Ну, нарешті. Півтора роки ми її чекали. Я не знаю, може, вони її малювали. Може, він сам її малював. Може, Коленька малював. Мені здається, просто Путін любить карти. Пам'ятаєш, до нього приносив карту голова Конституційного суду? От, тепер Лукашенко вже вдруге з картами заходить. Я не знаю, може він просто любить карти і дивних людей. Може чи він просто любить грати, понімаєш, а вони йому карти не ті носять. Він не розуміє, контурне що... Контурне все носять і носять, так? Ти думаєш, що Росія разом з Білоруссю і вагнерівцями вирішать напасти на Польщу? Слухай, я чесно, от в качестві бреда, чисто така, знаєш, теорема брідова, але тим не менше. Якщо раптом там десь глибоко в бункері на Валдаї стає дуже сиро від сльоз і інших речей, то, відповідно, ну, мені здається, він може спробувати програти війну НАТО, що для нього буде набагато приємніше в майбутніх поколіннях, думаючи про те, що потім наступні покоління можуть йти мститися НАТО за те, що вони їм так програли, ніж програти маленькій Україні. То для того не обов'язково воювати з НАТО. Вони ж зараз з НАТО нібито воюють. Ну так, але і просто не кажуть. Мені здається, теж розуміє, що це не до кінця та сама правда, яку він всім розказує.
Ну, я бачив опитування людей на вулицях російських. Вони реально думають, що воюють з 50 країнами. Ну, їм сказали це, вони, ну, що, сказали стільки, то це означає, що це правда виходить. І вони думають, що правда там купа найманців, купа всяких там батальйонів різних, взагалі навіть не існуючих, заходить в Україну. І вони ж щоразу вражають. Уяви, тобто вони... щодня вражають велику кількість найманців, а вони ще залишаються, то просто Збройних сил України не існує. Існують іноземні батальйони. Я боюсь, що це можуть вирізати ці пропагандисти і включити в своєму ефірі. Ну, та чи це перше, чи останнє, що вони будуть вирізати і слухати в своїх ефірах. Хай насолоджуються, нам же ж не шкода. Ми би теж щось хотіли вирізати і насолоджуватись, але, на жаль, не можемо так різко то зробити, розумієш, тому що 140 мільйонів так просто, та, увліклась. Цей, що сталося з Гіркіним і його соратникам? В тебе є розуміння, що відбулося? Тому що в мене розуміння немає. Є дві прекрасні версії. Одна, він обідав Кабаєву, і тому його посадили за грати. Кабаєву обіжати нельзя. Нікому не подобається, як обіжають Кабаєву. А друга версія того, що зараз будуть якісь непопулярні рішення, проголошені Путіним, за які Гіркін і його приспішники могли би дуже сильно його критикувати і підняти новий бунт по типу Пригожинського, тому він до нього, в принципі, був не готовий. А не думала, що це може бути зачистка? Третя конспірологічна версія? Давай. Мені подобається версія з жінкою, завжди. Так, ну добре, давай її за основну, і тепер не базові промовимо ці речі. Що, ну, Сурков, ти пам'ятаєш такого ще? Так. Це ж все його друзі, здається. Ну, як друзі. Суркові його друзі. Ті, хто на нього працював. Так. І тепер все це вичищається. Можливо, це один з елементів у того великого плану, за яким пресували, так? За яким перед... Я не знаю, як це назвати, але ми говорили з тобою. Перевіряли всіх інших. От Пригожин, Кадиров і всі решта. По ним вже там пройшлись. Суровікін, Герасимов. Їх вже там, грубо кажучи, перевірили, їм там погрожували. А з цими домовлятися, ну, нібито не той рівень, то будемо одразу сажати. Може так. Це одна з таких конспірологічних версій, що це продовжується чистка, продовжується... зміцнення віри в царя, щоб ніхто не сумнівався в царя, ми просто по всіх вежах пройдемось і всім скажемо, що не варто. Друга версія – це відпрацювання Пригожиним, бо Стрілков з Пригожиним мають певні конфронтації дуже давно, і Стрілков ж не тільки на Путіна і Кабаєву гонить, гнав і на генеральний штаб доволі сильно, а зараз всі ті, хто гонить на генеральний штаб, вони відсторонюються, сідають, та, ну, або просто під домашнім арештом, або просто зникають, ну і таке інше. То от з Гіркіним, можливо, так не могло статися, бо, можливо, суспільна підтримка в нього невелика, але вона є, ну точно більше, ніж там в Суровікіна або в Грасимова, про якого згадала там донька і ще кілька людей, і ми стежимо за всією історією. То може це бути ще й таке. Що сталося? А ти як думаєш, окрім жінки? Ні, чекай, твою хочу послухати конспірологічну теорію. Мені подобається версія жінки. Завжди треба шукати винну цьому жінку. Та, тому що якщо Кабаєву хтось ображає, ця людинка якось випадково десь випадає з життя, або ж випадково потім закриває рота і більше нічого на Кабаєву не говорить. Тому є таке відчуття, що все ж таки їй не сподобалося, що Гіркін на неї там наговорив про те, що вона слабка і нерозумна, інакше би вона могла повпливати на Путіна, а так, каже, все. Так.
Може бути, насправді і таке може бути. Я не дуже вірю в плюс, таку емоційність. Як не крути, але вони все одно не розказують і не показують, що це його жінка. Та все одно, якби це така версія, знаєш, типу, ну всі розуміють, але вслух це ніхто не проговорює. І відповідно Гіркін взяв і написав, що якби Кабаєва, от якби Путін і Кабаєва. Угу. Ні, ну багато хто писав. Багато хто писав, навіть розслідування виходило, і нічого з тими людьми, окрім команди Навального, вони ж теж, здається, про Кабаєва щось писали, редакція писала. І тут ми підходимо до Навального. Можливо, саме на цій почві, значить, вони тепер вирішили бути політзаключеними вдвох, тому що Гіркін не бутерброд, його так просто не повернеш, і його так просто з цього за ґратів не витащиш. Можливо, ну я не знаю, як пояснити сьогоднішнє от все. Ну, технічно, можливо, Гіркін і є політзаключеним. Ну, технічно. Бо стаття за якою там? За дискредитацію? А, за... цей... Боже. Так, про Збройні Сили. Не дискредитація, а... Дякую. Ну, ні, він не написав. Так, він про Гаагу написав. Він не написав... Боже, як вона називається, ця стаття? Ну, не держзрада, а от між держзрадою і... Ну, поза тим. Я забув, що хотів сказати. Незаконна. Так, політична. Політичний в'язнений. Та, політузник, він, правда, от його можна... От з цієї приставки до його прізвища, ні, приставки цієї саме до його прізвища можна, я думаю, вжати. Але технічно він, мабуть, що є політв'язним насправді. Бо статті, за якими його затримали, вони є політичними. І підстави теж, здається, політичними. Або образив Путіна, або образив Кабаєва. Ну, такі собі підстави, знаєш, законності. Поки я шукала цю статтю, за якою він сидить, знайшла інформацію про те, що він сидить в камері з телевізором і холодильником. Головне, що в нього є. Прекрасно. Не може обрати. Не може обрати. Добре, то я не бачила цих розсержених. Є конспірологічна теорія. Давай. Чекай. Розсержені патріоти були. Сьогодні вони почали казати свободу стрілкову вони почали казати. Почалося все з Губарєва, якого недопосадили на мітингу. І вони там все це записали. Конспірологічна теорія. Я чув одну з версій від одного з експертів, що це все теж постанова від ФСБ. Для чого? Щоби що? Щоб взагалі неповадно було щось говорити про Путіна. Ну, типу, для того і розганяється оця історія про те, що він щось сказав або про Путіна, або про Кабаєву, щоб його потім одразу посадили, щоб ніхто не думав таке говорити. Воно банальненько трохи, але скидається теж на непогану конспірологічну теорію, яку можна брати в оборот. Думаєш, схалтурили і просто взяли першу попавшуюся версію? Ну, типу. Слухай, вони позавчора, ФСБшники, затримали... Судно, танкер, сухогруз, суховантаж, так, який йшов з Туреччини через Керченську протоку і йшов до Ростова-на-Дону. І в трюмах в нього вони знайшли сліди від вибухівки. Ну, тобто це робота на грані фантастики. То вони хочуть, щоб люди повірили в те, що вони побачили так великий сухогруз. І такі, мабуть, перевіримо трюм. Скоріш за все, та за версту разіт, так би мовити, вибухівку. Не саму вибухівку, сліди вибухівки. Вона там десь лежала колись. Вони розкопали історію, що там змінилася команда цього судна. І що це збиралися підірвати Керченську протоку. Вони це оком визначили, певно. То про що можна говорити? Тут ще і, ну дивись, у нас з тобою точно не може бути однієї конспірологічної версії, тому що і у них немає однієї конспірологічної версії. В них теж, знаєш, позавчора Мардан не розсуждав на тему того, хто такий Стрілков. Ігор Стрілков. Герой «Русской весни», отець «Русской весни», арестован на 2 місяці.
Я не был удивлен ни задержанию, я не был удивлен ни приговору суда, который арестовал Стрелкова. В общем, скорее задавался довольно регулярно вопросом, почему так долго, что вот тот поток брани, именно брани, я по-другому не могу это назвать. Но отец русской весны, ты бачиш, заговорили як отец русской весны. А перед цим його колега, відповідно, розмірковував над тим, хто такий взагалі цей ваш Стрілков і яке він має право взагалі щось по тому приводу говорити. Я думав, ти хочеш показати. Хто ви так добре і покажу. Є. Ага. От ці всі Стрілкові, Гіркіни, от ці Губарєви, Подоляки, от ці всі Монтяни. Хто ви такі, щоб щось тут говорити, указувати нам, яким має бути Владимир Владимирович Путін, Міністерство оборони і все інше? Хто ви такі? Є? Хтось давно в Італії був, я так розумію, що це за... Ну, це, здається, трохи підтверджує. Хоча там почав і Соловйов вже казав про нього. Я насправді теж дивуюсь, чому так довго його протримали. Адже ну, критикує він дуже давно. Ну, є інша версія. Те, що він, знаєш, такий свого роду юродівий. Знаєш, як раніше були. Тобто це людинка, яка може, в принципі, говорити все, що їй завгодно, все, що їй заманеться, просто тому, що він... Ну, типу, ад Бога. Він просто має право щось нести, якусь чуш, і його ніхто не чіпає в тому випадку, і все. Ну, і шутів теж подеколи страчували, тому і родівих в тому числі. Коли в державі вже починалося дуже погано, то страчували всіх, хто насмілювався казати щось погане, якщо ти про це. А там, здається, що не все дуже добре, як ми бачимо із мобілізацією, як ми бачимо із Пригожиним і рештою, і як ми бачимо з іншими міжнародними відносинами і торгівлею. Хоча мене трохи турбує ситуація з тим, що сьогодні Шойгу полетів до КНДР, до Північної Кореї він полетів сьогодні і, мабуть, що буде просити якусь зброю. Росія, от така велика на карті, і буде просити в КНДР якусь зброю, така маленька-маленька на карті. Ну там така, чи Африка прилетіла з візитом до Росії, знаєш, там теж мені... Цікава історія з тим, що ще вчора вони один одному казали, у мене ордер, він каже, я не приїду. Цей казав, а я, дивіться, зараз підпишу указ і розпочнемо з вами війну, якщо ви мені погрожуєте ордером. А сьогодні все прекрасно, а сьогодні все добре. Ну, бо він дуже довго думав, я так розумію, як викрутитися з тої ситуації, коли і Путін приїхав би, і його б не арештувати. І він дуже довго намагався лавіювати між цими історіями. І з іншого боку, президент Південної Африки розуміє, що в разі якихось... Ну, він думає в першу чергу про економіку своєї країни, а далі вже думає і про світову. Ну, далі, може, там на третьому, на четвертому порядку, але точно на першому, другому. Тому, в принципі, його зрозуміти можна. І вони ж саме тому із асоціацією цих з делегаціями африканських країн їздили до Києва і до Москви. Я думаю, це така ж сама історія, бо проблеми... Щонайменше через зерно можуть початися в Африці. І, як я бачив в доповіді фондів, які відстежують голод, відстежують продовольство в наявність в Африці, що проблеми вже починаються. Ще одна важлива інформація, яку сьогодні теж Вашингтон-Пост опублікували, про те, що Путіна за 3-4 дні попереджали про те, що Пригожин може готуватися до оцього свого походу на Москву. І Вашингтон-Пост, принаймні, пише про те, що в результаті було посилено охорону стратегічних об'єктів. Я якось не бачила цієї посиленої охорони, поки Пригожин йшов. Можливо, стратегічним об'єктом є бункер на Валдаї і там, не знаю, ще кілька коридорів, але тим не менше, якщо він був попереджений, то чому не завадив? Чи оце те, що він був попереджений і Шойгу, з чого розпочався поход Пригожина? З нібито обстрілу їхніх там позиції, де вони перебували на той момент? Позиції, так. То, можливо, це і була реакція тоді? Завжди залишається шанс того, що попередили не того двійника, а той забув передати старшому, розумієш? Гей, малий, скажи і малому. Та-та-та, і не то посилили, не в тому боці посилили.
От, то я, чесно кажучи, ну, Путін може... Ні, не може бути такого, що Путін недооцінив усі ці штуки Пригожина. Мені сам здається, з тобою посперечався, тепер давай озвучу цю версію. Добре. Мені здається, що Путін не міг нехтувати такими передбаченнями, такими рахунками, так? Бо людина, в якої параноя, який... Ну, банально навіть згадати карантин, на який він саджає людей, щоб просто вони з ним могли поздоровкатись або присутніми бути в кімнаті. І просто так знехтував би ось таку інформацію. Або її не було, або ця інформація якась була хибна, або ця інформація була штучна. І, типу, на тебе збираються напасти. Та я знаю, я сам це зробив. Ну, от таке може бути, така історія. А ти як думаєш, якщо це правда, його попередили, і він такий, та не зважаєте, хто? Все добре. Хто? Пригожин? Ну з чим він? З виделкою? З ножем? На мене? Ну перестаньте. Ну, хто там? Він ж музикант. Хто там буде на мене нападати? Я вас прошу. Ну, от в мене тільки така версія того, що тоді це було удар на упередження. Тоді він дійсно був, хоча про нього якось дуже мало говорилося, окрім Пригожина, який в перші хвилини свого походу заявив про те, що їх позиції обстріляні. Більше ніякої інформації про ті самі позиції не було. З іншого боку, про те, що дрон прилетів в центр Москви, інформація була буквально перші там півгодини, а потім її прикрили і сказали, нема ніякого дрона, ніхто нікуди, вікна просто самі собі там повипадали полом. Палися. Ніякого дрона не було. Суслік був, ви його не бачите. Речі, в той же самий час були обстріли Криму, так? І там можна і показувати відео, і все-все-все можна. А от з Москвою ні. Ну, тоді я схильний до думки, що правда, якісь секретні об'єкти, про які казав Христо Грозів, постраждали. Там військовий університет і якийсь кіберцентр ГУР. Так? ГРУ. Даруйте. Кіберцентр ГРУ там знаходився, і нібито прямо в нього і прилетіло. Але дивує ще один момент, що Панцер-С ніяк не відреагував на таку річ, на таку виходку таку. Панцер-С, який стояв не на будівлі Міністерства оборони, а там дрон прилетів за 500 метрів до цієї будівлі, то виникають питання і до Панцеру-С, і до багато до чого. Але те, що приховали інформацію, та там навіть редактори, не хочу сказати наші колеги, але редактори ось цих медіа російських казали, що терміново довелося за годину змінювати всю верстку і все міняти. Це жахливо. Просто в яких умовах працюють? Не позаздриш їм, звісно, да. Ну, прям сочувствуєм. Вибачте, що ми оце вас так напрягли, і вам треба було верстку міняти всю від начала до кінця. Ну, будемо сподіватися, що дрони прилетіли туди, куди треба. Я думаю, що жаба Кирила Буданова і кіт Кирила Буданова потирають лапки. Так, і що ці дрони, які знайшли дорогу туди, розкажуть іншим. Передадуть, поділяться дорогу. Інформацією. А ми про це потім все розкажемо, правда? Не будемо змінювати верстку. Не будемо змінювати верстку ніколи. Ну що, тоді до наступних зустрічей в ефірі і до наступного розвитку подій. Слава Україні! Так. Героям слава. Слава нації. І смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами і па-па.